Кримінальна хроніка Різанина у Солонянському районі. Під час озброєного нападу подружня пара пенсіонерів дістала півтора десятки ударів ножем. Господаря будинку зловмисник перерізав горло. Його дружині, яка до останнього чинила опір, проштрикнув легені. Доки жертви стікали кров'ю, Зухвалець збирав по хаті гроші та ювелірні прикраси. Чи вдалось комусь із постраждалих вижити, яким виявився нападник? Подробиці моторошного злочину. Просто зараз. Віктор впевнено крокує тюремними коридорами. Це його четверте потрапляння за ґрати. Цього разу досвідчений кримінальник вчинив найтяжчий у своїй кар'єрі злочин. Напав на родину пенсіонерів і намагався їх вбити. Підозріваємо 34 чотири Раніше він он неоднократно судим за тяжкі злочини. Останній раз вводився з міст лишення свободи в марті 2015 року. Зі своїми майбутніми жертвами Віктор познайомився випадково за день до нападу. Раптово опинившись у незнайомому селі, чоловік почав замерзати. Господарі першої, що спала на очі хати, виявилися дуже привітними і прихистили незнайомця. Я замерзав, ждав маршрутку. Зайшов, постучав. Вони мені відкрили двері, попили чаю, все, розійшлися. Наступного дня Віктор знову прийшов до будинку пенсіонерів. На порозі він схопив здивованою його присутністю, 66-річну господиню за волосся, заштовхнув у хату і почав бити. На галас з дружини з кімнати вийшов її чоловік-інвалід. Зловмисник дістав зброю і наказав стареньким виконувати його команди. Ви думаєте, чого я сюди прийшов? Я прийшов вас убивати. Де гроші, де гроші за мить пролилася перша кров. Від поранення в шию 67-річний господар оселі впав із непритомнів. Схватів ножик, ударив мужчину, а потім почав жінку. Скільки разів кожного ударили мужчину? Один раз в область шиї, а жінку я не помню. Просто вже загалом подружжя дістало півтора десятки ударів ножем. Пані Любов згадує, в шоковому стані болю від поранень не відчувала і навіть намагалася чинити опір. Як різун катував та зривав з неї прикраси, пенсіонерка переповідає із жахом в очах. Знімай, не знімаєш, я тобі з пальцями подрубую. Збираючи по хаті цінні речі, розбійник відволікся і не помітив, як поранена господиня спромоглася вибігти з будинку. Зачинившись в літній кухні, закривавлена жінка встигла зателефонувати родичам та розповісти, що сталося. Невдовзі різуна знайшли та затримали на трасі в напрямку Запоріжжя. А родину кожушків негайно доправили до Дніпропетровська. Господаря будинку прооперували. Він в реанімації. А от те, що його дружина не полишила цей світ, лікарі називають дивом. При поступленні у больної було обільне кровотечення із 13 колотарізаних ран грудної клітки. Бальна, я срочно нуждалась в оперативному лікуванні. Її подали в операційну. Багатогодинна операція пройшла вдало. Переповідаючи журналістам свої перші відчуття після наркозу, Любов Микитівна каже, що її розчулила дивна поведінка лікаря-анестезіолога. Схилившись над пацієнткою, медик почав хреститися. Я, я очнулася, піднімає, опускає, піднімає. Ти мене бачиш, ти мене слишиш. Я кажу: жива, жива. А він повертається так, щоб я його бачила. І каже: мені треба було слышати, що ти жива. Господи. Дякую. І от так. А він у мене в тумані. Нині біля прооперованих пенсіонерів постійно чергують медсестри та рідні. Родичі постраждалих в адекватному покаранні ката не впевнені. Я би виправала як нами говоря. А от у поліції заспокоюють, покарання для рецидивіста буде суворим. Задерзке нападення на сім'ен пенсіонерів зловмишленіку грозить до 12 років лишення свободи. Нині різуна, що ледь не занепастив життя стареньких, перевіряють на причетність до скоєння інших, не менш тяжких злочинів. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.